Спочатку хочу кілька слів сказати щодо заяви президента. Будь ласка. Не треба панікувати. Безумовно, не треба панікувати, але і не треба займатися самозаспокоєнням і не потрібно вводити людей в оману. Тому що заяви про те, що Путін готує напад на Україну, це не заяви Ляшка, Голованова чи Бабі Мані із Бесарабського кварталу. Президент Сполучених Штатів робить заяви, що Росія готова будь-якої миті напасти. Держсекретар Сполучених Штатів, який сьогодні з візитом в Київ, робить ту саму заяву. Щодня ми бачимо розмови із президентом України, лідерів всіх держав. Ми бачимо заяви європейських представників, ми бачимо заяви лідерів всіх держав. Всі говорять про величезну загрозу російської нападу. Я не думаю, що ці люди займаються панікою, чи вони обманюють. Це серйозні люди, які, якщо вони щодня про це говорять, очевидно, для цього є причини. Тому насправді це питання, ці заяви – це не підстава для паніки, а підстава для того, щоб робити адекватні рішення і адекватні дії. І діяти, а не розказувати, що все нормально, все хорошо, прекрасна маркіза. Суспільство, яке не знає правду, суспільство, яке не мобілізоване, нація, яка роз'єднана, не здатна перемагати, не здатна давати відсіч. Тому не розслаблятися треба, а мобілізуватися. Щодо того, що люди біжать, знімають гроші. Було б що знімати. У більшості людей нема чого знімати. Біжать із цієї країни інвестори. За минулий рік, за минулий тиждень 4 мільярди гривень скинули, продали ОВДП українські. Тому і росте курс долара, бо ОВДП гривневі продають, скуповують валюту і виводять. Минулого тижня на 30% упали євробонди українські. Це не баба Маня і дядя Вася, це не вони панікують, скидають гроші. Це міжнародні інвестори. І не тільки тому, що читають заяви про російську агресію, а й тому, що в цій країні немає справедливості, немає чесного правосуддя, у цій країні корумпована влада, у цій країні політично мотивовані переслідування, і в цій країні інвестори не можуть вести бізнес чесно. От саме тому вони і скидають, і біжать.